Сполучені Штати Америки близькі до того, щоб погодити передачу Україні далекобійних ракет «Атакамс». Про це повідомляє Wall Street Journal. Як пише видання, прискорення такого рішення пов'язано з тим, що у Росії почалася внутрішня боротьба військового керівництва. Більше подробиць поки немає, але очікування «Атакамсів» наше, воно вже давнє і ще поки розуміємо, що не завершилось. Чекаємо на рішення союзників.